Як довго ще цифри на цінниках йтимуть вгору, а гривня долу? Розпитаю знаного економічного експерта Тараса Козака. Пане Тарасе, ради вас вітати. Доброго вечора. Ваше пояснення. Головні причини стрибку цін. В чому вони все ж таки? Є дві основні причини, які торкнулися зростання цін в Україні. В першу чергу – це зростання світових цін на енергоносії, а також на інші сировинні товари. Причина тут цього зростання полягає в тому, що в світі дуже багато грошей. Рятуючи свої економіки від пандемії, від локдаунів, найбільші країни випустили величезну кількість доларів, євро, фунтів, єн і так далі. І це, коли грошей багато, а товару стільки ж, звісно, товар починає зростати в ціні. Тому ця причина, вона найбільша. Ну, а також в Україні зростання зарплат, як би то не було, ми любимо скаржитися, але тим не менше, буквально 3-4 роки підряд, зарплатня зростає на 20%. У людей стало більше грошей, хоча про це не дуже прийнято говорити, тим не менше, зростання зарплат підвищує купівельну спроможність громадян, і вони купляють більше товарів. Тобто, чим краще ми живемо, тим більше ми за це платимо в магазині. Справді так. Як це не дивно, ми любимо скаржитися, але одночасно у нас є незахищені верстви населення, як то пенсіонери, як люди, які заробляють небагато, коли зарплата маленька. По ним б'є в першу чергу. І в першу чергу по них б'є оці зростання цін. Якщо подивитися на якісь конкретні товари, наприклад, олія, яка була в сюжеті, ну, виробник олії може її експортувати дорожче, ніж продавати тут в магазині, якщо не піднімати ціну. Тому ціна зростає на олію, хоча вона нібито і українського виробництва, тут вирощений соняшник, тут вона перероблена в олію, але в зв'язку з тим, що світові ціни зросли, більша частина цього експортується. Дивіться, тут вже ж приховується тоді така соціальна несправедливість, тому що пенсії у нас не зростають такими шаленими темпами, як зростають заробітна плата. Чому ж тоді пенсіонери, в першу чергу, і незахищені верстви населення мають платити за покращення життя у іншої категорії населення? На жаль, ми бідна держава. І ми не можемо поки що дозволити собі підняти пенсію, зробити її гідною. Пенсія 5-6 тисяч гривень була б такого рівня, яка б задовольнила, напевно, більшість пенсіонерів. Але на сьогодні це поки що як утопія, на жаль, так. Ну, прогноз ваш зростання цін, як довго ще це триватиме в українських магазинах? На жаль, ціни далі ще є куди рости? На жаль, ціни зростатимуть і в цьому році, і в наступному. На цьому тижні Національний банк підвищив свої оцінки зростання цін, тобто інфляцію, на 22 рік. Якщо вважалося, що інфляція буде спадати і до кінця року вона десь сягне 5%, то останні прогнози Національного банку, що інфляція буде все ще високою, можливо, навіть трохи вищою, ніж була до цього. Зокрема, продукти харчування зростуть на 10-20%. І ще від цих цін? Від сьогоднішніх цін караул. Додатково. Ну, це караул просто. І тут треба буде захищати промислові групи товарів. Промислові групи товарів можуть теж зрости досить сильно, тому що промислові товари у нас великою мірою імпортовані. А світова інфляція в нас сьогодні жахлива. Якщо для нас інфляція 5-7% – це нормально, ми б хотіли таку інфляцію, то в світі 5-6-7% в Штатах, в Європі, в Британії – це жах. Тому що вони звикли до інфляції 1%, ну максимум 2%. І коли ціни зростають такими темпами, як я сказав, для них це вже там теж соціальна нестабільність. Як захищати? Захищати тільки адресно, як теж прозвучало в сюжеті, незахищеним верстам населення, тобто люди, які отримують менше, потрібно давати субсидії. На сьогодні, допомагати більше. Допомагати більше. На сьогодні держава допомагає тільки через комунальні субсидії. Я думаю, що треба допомагати не тільки через комунальні субсидії, а ще і якісь харчові субсидії. І тут уже мова про ті картки, про які говорив Олег Устенко. Ну, як один з варіантів, але тут дуже важлива імплементація. Тобто, як це реалізувати, щоб отримували люди, які справді цього потребують, і витрачали це не на горілку, наприклад, чи на якісь розваги, чи ще щось на таке, а на ті продукти харчування, які треба підтримати. Без болю в серці неможливо ще дивитися і на курс долара. Чому долар повзе вгору, і коли це зупиниться? І чи можливий відкат назад? Якщо ми подивимося на долар рік тому, на початку 2021 року, він був на цьому ж самому рівні, що і сьогодні. 28,3 ми почали 2021 рік. На сьогодні чи можна пояснити таку сезонну повторюваність? Так, весь рік долар падав, тобто гривня зростала, і під кінець, починаючи з листопада, долар почав швидко зростати. Тобто, якщо рівень на сьогодні такий же, як на початку 2021 року, як рік тому, то швидкість чи динаміка зростання його, вона вже занепокоює дуже багатьох. І Національний банк
витратив величезну частину своїх резервів, величезну суму своїх резервів, 750 мільйонів доларів, для того, щоб заспокоїти валютний ринок. І на сьогодні ринок вже частково заспокоївся. Якщо ми бачили курс 28,5, то на сьогодні на міжбанку десь 28,20, 28,30, тобто трішечки пішов вниз. Причина цього зростання, звісно, це очікування війни. Немає макроекономічних причин для такого швидкого зростання долара в Україні. І коли ситуація стабілізується... Тобто панічні настрої, коли зникнуть, то тоді можна так, розраховувати можна казати, що ми побачимо, ми побачимо, я думаю, що 27,5 приблизно. Зрозумів, я дякую вам за цю експертну думку. Як завжди, просто про складне. Вам це вдається. Економічний експерт Тарас Козак відповідав на мої питання.